Петро Порошенко вкотре наполягає, конфлікт на Сході буде подолано винятково мирним шляхом, відповідно до мінських домовленостей і його мирного плану. Це заявив сам Петро Порошенко. Буквально щойно завершилася зустріч його та Верховного комісара ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки ЄС Федеріки Могеріні. Усе чув наш Ігор Кримов. Зараз він із нами на живому зв'язку. Ігоре, привіт, розповідай. Вітаю, Володимире. Власне, Федеріка Могеріні Україну відвідує не вперше. Була у Києві ще за часів Майдану, втім тоді суто як депутат Європарламенту. І ось другий візит вже у якості верховного представника ЄС. Із Петром Порошенком вона спілкувалася кілька годин. Головні теми – війна на сході України і реформи. Єврочиновниця пообіцяла допомогти Україні у їх проведенні. І не лише консультативно. Порошенко подякував. В особі Федеріки Європейському Союзу за потужну підтримку, яку Євросоюз демонструє зараз Україні, за готовність нам надати економічну, фінансову, макрофінансову допомогу в цій складний час. Участь будуть брати і провідні держави Європейського Союзу на двосторонньому рівні і міжнародні фінансові інституції. Ну, власне, сьогодні візит Федеріки Могеріні в Україну не завершується. Завтра вона має поспілкуватись з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком та зустріти з головами парламентських фракцій, як провладних, так і опозиційних. Ну і, власне, завершиться візит підсумкову прес-конференцію. Вікна, звісно ж, там будуть. І розкажуть своїм глядачам, про що саме скаже єврочиновниця. Але вже завтра. Володимире. Ігоре, дякую тобі. Ну і до чорного вівторка.